Ассаляму алейкум, хайрлы ахшамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий, а также подведем итоги уходящего года. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. +38067 63 46 130. Вы можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по вайберу, а также можете звонить по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Если вам есть что сказать, звоните. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый Крымско-Татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку на экраны также выводят режиссеры. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии, народный депутат Украины 8-го созыва Паніганна Гопко. Вітаю вас, Паніганна, селям алейкум. Селям алейкум, вітаю вас в студии. Ну что ж, давайте попробуем подвести итоги 2021 года. Вот. На ваш взгляд, за этот год чего нам удалось добиться в направлении урегулирования войны на востоке Украины, а также деоккупации Крыма? То есть насколько мы приблизили процесс деоккупации и реінтеграції наших територій? Ну, насправді, я думаю, що це важливий рік для того, щоб підбити підсумки 30 років з часу відтворення державності і відновлення нашої незалежності після розпаду Радянського Союзу. Якщо говорити про 2021, які є реальні зовнішньополітичні здобутки, тобто де ми маємо якийсь очевидний прогрес, ну то багато хто говорить, що це інавгураційний саміт Кримської платформи, коли питання повернення Криму, а це теж частина нашої загальної боротьби з відновлення територіальної цілісності, воно було поставлено на такий високий рівень, хоча хотілося б бачити зростання кількості держав, які приєднуються, зокрема, до заключеної декларації. Це так само і угода про авіаційний простір, яка була підписана в рамках нашої співпраці з Європейським Союзом. Якщо говорити про реальні просування для у мирному врегулюванні, то їх немає. Давайте будемо відверті. Тому що перемир'я, яке було там обіцяне, воно не працює. Ми маємо щотижня загиблих, поранених, і питання, зокрема, звільнення політичних в'язнів чи заручників, воно поставлене на паузу. Навпаки, ми бачимо, що в Криму кількість репресій і проти кримських татар, і проти взагалі українських громадян збільшується. Так само і в окупованих тимчасово територіях Донецької і Луганської областях ми бачили указ Путіна про фактично гуманітарну економічну експансію. Ми бачимо, що паспортизація продовжується. Тому говорити про якийсь реальний прогрес, ну, на жаль, його немає. А що ми маємо натомість? В цьому році, це 8-й рік російської збройної агресії, замість того, щоб побачити прогрес, зокрема, і міжнародної коаліції антипутінської, що Путін почав виводити війська. Ми бачимо навпаки скупчення і новий шантаж, нові погрози чергового вторгнення. І тут мають зробити висновки і наші західні партнери, зокрема, президент США Байден, який, будучи віце-президентом, він якраз відповідав за Україну під час адміністрації Обами, де Захід через певні поступки чи такий епісмент, як то кажуть, умиротворення, і навіть той же проект «Північного потоку-2», це теж, я вважаю, що цей діл чи домовленості Байден-Меркель, вони показали слабкість Заходу. Коли Путіна треба було ставити на місце і якраз його дотискати, а не дозволяти Меркель, яка вже залишала, йшла на пенсію, фактично послаблювати позицію колективного Заходу. Во время предвыборной кампании в Соединенных Штатах Америки действительно в Украине очень много надежд возлагали на Джозефа Байдена. Его все считали ястребом в внешней политике, опираясь на его бэкграунд вице-президентства, визитов в Украину и так далее. И многие сейчас, вот,
говоря о тех даже перечисленных вами процессах, можно сказать, разочаровываются в Байдене. Как вы думаете, Байден уже не тот или просто мы очарувались? Ну, насправді, українці повинні за 30 років з відтворення державності зробити кілька висновків. Успішну Україну маємо будувати ми. І в цьому питанні ми маємо бути достатньо прагматичними. І після Будапештського меморандуму ми маємо теж зрозуміти, що Збройні сили України, економіка – це наше українське суспільство, яке буде чинити опір. Це наша запорука. Ну, відверто скажу, було багато ілюзій. Тому що було багато обіцянок, і, зокрема, ще віце-президентом США, що якщо Росія не буде виконувати свої зобов'язання в рамках Мінську, то буде тиск. Потім ми бачили, як нелегко ми отримували джевеліни, як Трампа вже часи ухвалювалися рішення про санкції на Північний потік-2 і так далі. Тому ми повинні за ці всі роки зрозуміти, що Сполучені Штати Америки все одно залишаються нашим стратегічним партнером. І Росія тільки чекає, щоб наша віра там в колективний Захід похитнулася, ну, в ті розчарування, які є. Тому що, де-факто, українці на фоні зростання загроз військового вторгнення чергового, Північний потік-2, ми побачили, як санкції пом'якшуються. Тому, очевидно, з одної сторони, ми маємо тверезо дивитися і розуміти, де прагматичні інтереси. Тому що німці, і вони завжди дуже вміло підставляли чужу другу щоку, коли на нас наносили удари. Тобто, коли ми не бачили якихось реальних... Знаєте, що раніше ще було? Експропріація українських компаній. Ще абсолютно тут. Тобто, за всі ці часи ми тільки чули заяви. Але вже з часу російського вторгнення відбулося і Алепо, застосування хімічної зброї. Відбулося і отруєння, і Солсбері, і Навальний, і Білорусь. Ми побачили впродовж 8 років російської збройної агресії проти України, ми побачили наступ на західну цивілізацію у вигляді підірваних складів з боєприпасами в Чехії. Ми побачили так звану кризу мігрантів як атаку на НАТО і на Польщу, Литву. Тому мені здається, що ми зараз повинні зрозуміти, що з однієї сторони путінська Росія показала свою агонію, але з іншої сторони Захід показав, що комерціалізація чи шредеризація теж почала підривати їхню якусь спроможність грати на випередження. І тому завдання зараз України не просто продовжувати стримувати навалу, але й допомагати Заходу усвідомити свої певні прорахунки, і що за наш рахунок далі вирішувати щось домовлятись не буде. І це важко, тому що хотілося б бачити на рівні держуправління більше професійності, компетентності, більше гри національної збірної. Тому що ми бачимо, як між собою чубляться в парламенті, коли те, що мало би бути топ-пріоритетом порядку денного, воно не є. Тому, очевидно, незрілість, як українського суспільства, і тут не тільки електоральна незрілість, це про вибори 2019 року, коли наївно всі повірили, що нам всім потрібні слуги. Ні, нам не людям, які відчувають себе самодостатніми, їм не потрібні слуги. От тому я думаю, що треба робити певні висновки на майбутнє. Ну от коли ми ділимо ітоги 2021-го, підводимо. Ну или в целом 30-летней истории Украины, независимой Украины, в истории каждой страны были такие события, которые делали эту страну поистине значимой в мировой истории. Если взять, допустим, Францию, то после казни Людовика XVI, да, то есть Франция Бурбонов уже не была той Францией Марсельезы и Наполеона. Если взять Англию, то после революции, которую организовал Оливер Кромвель, и казни Карла I в 1649-м, Британия, которая была до, уже не была той Британией после Карла I. То, что произошло в 2014 году, это уже необратимый процесс. Вот тот североатлантический интеграционный, европейский интеграционный путь Украины. Как вы думаете, это необратимый процесс? Мы уже переступили этот Рубикон или нет? Ну, дивіться, якщо подивитися на динаміку зростання підтримки серед громадян України вступу в НАТО більше 56%, в Європейський Союз понад 67%,
тобто йде до зростання. Тобто, навіть якщо ті партії, які раніше там кричали проти НАТО, навіть вони зараз пом'якшують свою риторику, бо вони розуміють, що тренди в суспільстві, люди все одно, навіть якщо бачать, що влада імітує там реформи, багато з них це такі псевдо якісь кроки, так? Багато заяв, але мало якихось реальних кроків. Але суспільство вже розуміє, чому потрібно там ставати членом НАТО. І це зростання підтримки ми бачимо. Але тут теж треба зрозуміти, що за ці 30 років Україна показала, що ми демократія в дії. Democracy in action. Тому що подивіться на пострадянському просторі з колишніх республік. Тобто Україна, в принципі, показала, що попри наші постійні там, чи в нас є провали, чи якісь прогреси в реформах, ми все одно динамічне суспільство. Ми все одно суспільство, в якому є free and fair elections. Вільні і демократичні вибори. Навіть якщо нам пропонують гірше з гіршого, і нас не задовільняє, кого нам, хто в виборчому меню, але тим не менше, у нас ці вибори є. Це не так, як, вибачте, в Білорусі, чи так, як в Російській Федерації, коли Путін змушений вже був після падіння рейтингів вносити зміни в Конституцію. Да. Тому ми все-таки показали, що цінність України – геополітична актуальність. Це ментальність українців? Ну, тут я думаю, що от за ці, ну, по-перше, чому 30 років? Тобто я завжди кажу, що наступні 10 років, вони такі визначальні. Yeah. Тому що це якраз у тих 40 років Мойсеєвого шляху, коли потрібно покоління, щоб дійти до цієї землі обітованої, побачити нарешті, це зміна, так само і ментальна. І от коли ми бачимо навіть за ці 30 років, попри створену ще кучмою олігархічно-кланову систему. І ми досі відхаркуємо оці всю монополії, які є, і все решта. Попри те, що дійсно середній клас в Україні тільки в процесі, немає його як такого, є величезної розбіжності. Попри багато зовнішню агресію. Але все одно стійкість українського суспільства, вона дуже потужна. І громадянського суспільства в тому числі. Тому в мене є оптимізм. Тому що якщо подивитися, що далі, тобто я все одно бачу Україну як такого трендсетера. Країну, яка задає напрямки, яка формує порядок денний всього регіону. І ми якраз і можемо підтягувати Молдову, Грузію. От наступний рік буде історична парламентська асамблея НАТО в Києві, де в травні збереться 600 делегатів і будуть говорити про там НАТО, парламентарі, країн-членів, і Україна в тому числі. Тобто це говорить про те, що Україна драйвить якісь реформи. Тобто ми не скотилися в авторитаризм, попри те, що спроби нас повернути і в сферу російського впливу, і в сферу тут якогось, сферу тут диктатора, вони були неодноразові. Да, і є до сих пор. І досі загрози ці є, і ми повинні розуміти, що ці спроби можуть бути навіть під соусом популізму. Під соусом простих рішень, коли суспільство відключає критичне мислення і думає, що це так все легко і не хоче боротися далі. Тому я б якраз закликала громадян більше читати, більше аналізувати, особливо історичні факти, тому що ми дуже дорого заплатили. Коли кажуть, а чому в Україні так довго немає там, от коли ми дочекаємося свого Вашингтона? Ну, тобто, там, у Британії була Тетчер, там, у, я не знаю, у Ізраїля від Бен-Гуріона, у Голди Мейер, Вацлав Гавел в Чехії, Шарль де Голь у Франції і так далі. От коли Україна, і коли я намагаюся нашим західним партнерам пояснювати, що подивіться, за 70 років комунізму наші потенційні кандидати в президенти, вони поховані в Соловках, розстріляне відродження, тому що 70 років знищували цвіт нації. Тобто це інтелігенція, це духовенство, це наукова еліта. В этом з кримськими татарами дуже все похоже у нас. Тому, виявляєте, скільки зараз треба вкласти зусилля? Тому ми, наприклад, проводили молодіжну модель парламентської асамблеї НАТО в грудні, де 215 студентів з різних регіонів України, причому різні спеціальності, так собі зробили модель, як вони парламентарі, поділилися на 5 комітетів, там безпековий, економіка, протидія кіберзагрозам. Я побачила в молоді українській, оце, я думаю, що це вже, мабуть, ця еліта, яка через 5-10 років, якщо ти зараз інвестуєш час, буде готова
до відповідальності, буде мати навики, буде мати розуміння від геополітики до дуже професійності в конкретних напрямках. І тому, ви знаєте, якщо ти хочеш думати про майбутнє, ти повинен вкладати в ті покоління, які там через покоління вже прийдуть. А у нас немає навіть планів, там, ми бюджет не можемо прийняти середньостроковий, не на, там, хоча б на 2-3 роки, щоб було планування. Тому що, як то кажуть, бракує компетенції, і не хотілося б там мені примітизувати і казати, що красти на дорогах найпростіше. Угу. Але, тим не менше, має бути якась конкретна візія. От запитаємося, а яка візія України 2030? От у мене є, наприклад, там бачення. Ось недавно віце-міністри, заступники міністрів закордонних справ збиралися в Луцькому замку і готували засідання президентів Люблінського трикутника. Да. Це ще рік тому, коли я говорила з міністром Кулебою, я казала, кажу, Дмитре, ви можете провести засідання Люблінського трикутника в Луцькому замку. Це втілилося. Але я йому пропонувала, щоб все-таки, чому Луцьк? Давайте, як візію, щоб ми дуже сподіваємося, що Україна, якщо це станеться швидше, це буде добре. Але, як уявімо, в 2029 році в Луцьку ми можемо святкувати членство України в НАТО. А чому 2029? Тому що це буде 600 років, коли в Луцькому замку був з'їзд королівських династій Європи. Це 1429 рік. Тобто це певний символізм, що Україна є частиною європейської цивілізації. І от цього року, коли ви ще питали, чому Україна, цього року ми ще окремо акцентували увагу на тому, що 1721 рік, коли Московію, Московське царство, було перейменовано на Росію, Русь, так, фактично вкравши із-за підказки деяких українських експертів, як Прокопович, які порадили тоді Петру Першому, що ось, ти можеш фактично, прихватизуючи собі назву Русі, перейменувавши Московію, ти будеш мати частину оцієї тяглості. Тобто вони фактично, вкравши нашу історію, це не просто крадіжка назви, це намагання потім прихватизувати і частину територій, це і політика окупації. І тому Росія, нарешті, ну, чи Московія, вони мають позбутися українозалежності. Ну і взагалі, ви знаєте, Путін любить цитувати там, от недавно він робив посилання на Леніна. Ну мені здається, що йому треба похоронити Леніна, нарешті, забрати з мавзолея, тому що воно тяготіє їм, знаєте. Ну коли людина там вже скільки лежить, тобто їй давно вже треба десь на кладбище. І разом з ідеєю, з похороненням Леніна, треба похоронити ідею Путіну і взагалі путінізму, що вони можуть повернути Україну в свою сферу впливу. Цього вже ніколи не відбудеться. Ну от, кстати, гарантії, так називаємо гарантії безпечності, які були відправлені в Сполучені Штати Америки по взаємодії, взаємовідносинам Росії США і Росії і НАТО. Сегодня стало известно, в Белом доме сообщили, что переговоры России и США по этим вопросам, и не только, а в целом о использовании вооружения, пройдут 10 января, а 12 января планируется встреча представителей России и НАТО, а потом ОБСЕ. От чего вот ожидать от этих переговоров, от этих встреч? Нет ли у вас опасений, что будет заключен некий гешефт, где не учтут интересы Украины? Ну, щоб таких ризиків не було, Україна спільно із Польщею, країнами Балтії, тому що уже зараз, зокрема, коли ми бачили, як Сполучені Штати Америки комунікували із Францією, Італією, Німеччиною і Британією, то в деяких країнах там Центральної і Східної Європи почали говорити, що це вже не просто там без України про Україну, це вже й без Польщі говорять там великі країни з Російською Федерацією. Тут просто повинні зрозуміти наші західні партнери, і це теж багато залежить від нас. Тобто, якщо вони будуть бачити, що жодних компромісів за наш рахунок, і що ми чітко їхньою прагматичною мовою і аргументацією пояснюємо, що які наслідки того, що не було рішучості в 2008-му надати ПДЧ Україні Грузії. Подивіться. Тобто, дай агресору, як то кажуть, палець, відкусить руку, а потім відкусить не тільки частину України, але й почне... От, тому мені здається, що станом на зараз, тобто це може бути одна із тактик – затягувати час.
А до якого времени? До моменту, ну, тому що ми розуміємо, зараз критично зима. Тобто, якщо будуть затяжні морози, споживання газу і в Європі, хоча ми бачили вже перші там скраплений газ, танкери прибули в Європу, Сполучених Штатів Америки 5 мільярдів кубометрів, але цього недостатньо, але це все одно такий хороший сигнал, щоб Росія почала там шантажувати. Хоча ми про це попереджали Європу, ще весною, що так і буде. Тому завдання наше зараз зробити так, щоб питання просування України до НАТО не було поставлено на паузу як наслідок російського шантажу. Тому що ми бачимо, що Путін це вже не просто історія не надавати Україні там ПДЧ на саміті в Мадриді, чи забути взагалі про це питання. Це питання вже те, що Росія там використовує приклад і Польщі, і Східної Європи, і так далі. Тому мені здається, що ті радники, зокрема і президента Сполучених Штатів Америки, які вибудовували з самого початку стратегію США, що ми тут дружимо з Німеччиною чи відновлюємо співпрацю, тому що Німеччина ключова в Європейському Союзі, тут ми ведемо діалог з Росією, бо нам потрібно протидіяти Китаю, балансувати, тут ми ще говоримо і про зміни клімату, тому що це одна з ключових тем взагалі уряду там адміністрації США. Тому повинні просто пояснити, що є якісь речі, ну, в яких, якщо говориться, що Америка is back, ну, Америка повертається, то це точно має бути жорстка позиція і ті важелі впливу, які є на Путіна через замороження активів його оточення. Тому що ми бачили, як зникли із списку, зник список з російськими олігархами перед телефонною розмовою. Тобто, очевидно, що для Путіна було дуже важливо послати сигнали своєму оточенню, що подивіться, я рукопожатий, чи як, я ваші питання, які там виникають, пригадуйте, як ФБР прийшли до Дерипаски в Вашингтоні. Тобто, я ці питання закриваю. Зі мною рахуються, тому що у Путіна теж є всередині проблеми. Давайте говорити про падіння його рейтингів і підтримки. Рекордно низьке. Давайте говорити про те, що ви дивилися його розмову із Сокоровим. Ні, к сожалению. От це дуже важливо подивитися, тому що там в емоціях, не стримуючи навіть себе, Путін говорить про 2000 конфліктів з територіальними претензіями. Путін гримає і в такій агресивному тоні говорить про те, що ви що, хочете привратити Росію в Московію? Цього хоче НАТО, але цього не буде. Второї Югославії ніхто не допустить. Тобто він фактично озвучує ті проблеми, мимоволі, які реально є всередині Російської Федерації. І тому, як на мене, ми повинні теж розуміти, і не тільки завжди, як то кажуть, стримувати, захищатись, але розуміти, як асиметрично з агресором діяти, зважаючи на їхні ахиллесові п'яти. Да, а як в даному випадку правильно було б поступити Україні, тому що так чи інакше ці переговори, наскільки я розумію, пройдуть без представництва України? Ну, по-перше, дуже хотілося, щоб до перемовин була розмова, але не на рівні Блінкен і Зеленський, так? А все-таки Байден-Зеленський. От. Я думаю, що дуже важливо зараз українській дипломатії працювати з Конгресом. Там є двопартійна підтримка, і навіть, можливо, перед цими зустрічами, я думаю, що парламентська дипломатія треба відправляти, але не просто представників партії «Слуга народу», а робити потужну делегацію «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Голос», ключові комітети, щоб це все були перфектна англійська чи хороша англійська, розуміння разом з МЗС, скоординовані тези, позиція України. Оцей «One Voice Policy». Національна збірна їде від парламенту, говорити з Конгресом, озвучувати всі ризики, які ми відчуваємо. Тобто, нагадувати і Сполученим Штатам Америки, зокрема, і досвід 20-го століття. Давайте нагадаємо, що під час Голодомору, геноциду Сполучені Штати Америки визнали дипломатично Радянський Союз. Тобто, коли українці пухли з голоду, тоді для США прагматично було вести торгівлю і, як то кажуть, деякі види товарів позбувати в Радянський Союз. І це сталося на очах, коли ми в лізі тоді ще націй домагалися зупинити геноцид.
ми побачили, як США. Тому зараз потрібно задіювати всі, тому що є в оточенні Байдена частина команди, які чомусь так от налаштовані сідати з Росією, такі от великі держави, мають про що знати. По-перше, давайте подивимося на останню там карту GDP, ну, ВВП, як подивитися, де там Росія, на якому взагалі місці. Тому мені здається, що так, можна довго всіх шантажувати ядерною зброєю і в такий спосіб собі виторговувати якісь кращі позиції, чи постягувати військ. І якщо ти не бачиш якоїсь такої достойної відповіді у вигляді там свіфту чи реальних пекельних санкцій, то тоді можна йти далі. Тобто це черговий такий, вже б я сказала, навіть геополітичний розводняк. Тому що Путін хотів зробити такий переможний бліцкриг. Ну, очевидно, що сьогодні поки Запад... как превентивная мера, не готов вводить эти жесткие санкции, о которых мы с вами говорим. Это SWIFT, эмбарго на нефть, там ограничение рубля, его конвертации, я не знаю, там разве вот эти драконовские санкции, которые, о которых идет речь в законопроекте Конгресса США. Пока эти санкции не вводят, а пугают санкциями, что в случае полномасштабного вторжения, или точнее, если говорить их формулировками, дальнейшей агрессии России, их ведут. И здесь, естественно, возникают несколько вопросов. А что будет называться агрессией России? Кто будет решать, является ли это агрессией или не является это агрессией? И помогут ли эти санкции уже постфактум, когда будут умирать люди? Ну, насправді, це те, коли деякі наші парламентарі поїхали в Вашингтон і пишуть, що коли, кажу, друзі, треба грати на випередження, тому що насправді за 8 років навіть сам факт паспортизація продовжується. Продовжується. Тобто далі роздають паспорти українським громадянам під тиском. Чому це не може бути підставою до застосування жорстких санкцій? Не шантаж Заходу, що ми нападемо знову. У Путіна вже з'явилася така поліваріантність, звідки можна там, чи ескалація на Донбасі, чи через мілітаризацію Чорного моря спробувати там вразливий нас південь, звідти зайти. Та, тому виникає питання, і це те, що українська дипломатія, українські парламентарі мали би пояснювати. І для цього, спілкуючись із головами комітетів у закордонних справах парламентів країн Балтії, тобто вони готові їхати. Там, наприклад, той же Жегіміндас Павільйоніс, голова парламентського комітету у закордонних справах Литви, який був колись послом Литви у США. Чи Ріхард Кольц, тобто, друзі, голова українського комітету, Литва, тому що там швидше почують литовців, швидше почують поляків, але коли ми будемо разом із ними і пояснювати, що нам не потрібно, тому що у Сенат має важелі впливу, Конгрес має на Держдеп, на Пентагон. Тому що коли ми бачимо у бюджеті 2022 року 300 мільйонів доларів як допомоги військової, це добре, але цього недостатньо. Тобто вже зараз Україна мала би отримати все, щоб захистити себе з повітря. Тобто ну, ми розуміємо, що протиповітряна і протиракетна оборона – це те, що для нас одне з першочергових завдань. Тому наші парламентарі мали бути би озброєні від Міністерства оборони списком. Як робила Голда Меєр в часи становлення держави Ізраїль? Ну, тобто вона їхала в Білий Дім, виступала з промовами, очевидно, озброєна чітким баченням і розумінням, як протидіяти там ворогам Ізраїлю, і привозила реальну військову допомогу. Тобто наші парламентарі повинні туди їхати і привозити до Сполучених Штатів Америки. Чи це буде в партнерстві з країнами Балтії і так далі. Але ми повинні обороноздатність України зараз посилювати і розказувати, що, друзі, не треба, коли нападе. За 8 років Путін жодного прогресу по виконанню домовленостей, ні по першому пункту сісфайр, припинення обстрілів, ні по виведенню важкої артилерії, ні по обміну полонених немає. Тобто, уже підстави не сидіти і думати, нападе чи не нападе. І оце якраз і мали би бути одні з наших меседжів. А як ви вважаєте, нападе? Да. Я скажу, що, по-перше, важко прогнозувати людину, в яку, я думаю, теж немає цієї відповіді. Тобто, я думаю, що тут, можливо, кілька різних факторів. Тобто, як і внутрішні певні події в Росії,
можуть бути там тригером зміни підходів. Так само, як і на міжнародній арені, в залежності від чого. Але я можу сказати, що там теж зважують наслідки. І прекрасно розуміють, що не вийде швидких перемог, тому що в 14-му Путіну ж хотілося, ви розумієте, показати дуже швидко, як вони захоплюють Крим, після Криму Донбас, після цього Новоросія. Ага, давайте згадаємо, Новоросія – це була Одеса, це була Харківщина, ну тобто повністю Чорне море відтяпати від нас і так далі. В них це не вийшло. Але в 14-му році російська економіка була в значно кращому стані, чим зараз знаходиться. Тому і підтримка Путіна була теж в значно вищому рівні. І в Путіна не було тих внутрішніх проблем, які є зараз, і падіння популярності. Тому станом на зараз, якщо в Путіна не вдасться такий бліцкриг швидко зробити, захопити, там, я не знаю, не хочу навіть озвучувати, от, але те, що вони називають там часто пропагандистські ісконно руські землі, тому наше завдання – територіальна оборона, те, що ми маємо проходити і записуватися, і на вихідних проходити підготовку. Тому що це теж буде сигнал і нашим західним партнерам. Я, коли дивишся, там, як показують по CNN, тобто це теж сигнал до того, що українське суспільство буде чинити опір. І воно не просто, там, яке ніколи не брало зброю в руки. Це вже навіть мирні громадяни, вони, пройшовши там підготовку, будуть давати відсіч. Тому мені здається, ми повинні просто для себе зробити простий випуск. Тому що всі кажуть, чи знову вторгнеться, чи ні. Друзі, до моменту повної перемоги України над державою-агресором, Цей ризик буде завжди. Да. Тому не треба гадати на, знаєте, нападе. Добре, не нападе наступні півроку. Ну, він це може зробити ще через півроку, розумієте? Тому тут не треба думати, нападе, щоб менше було питань і страху, тому що я бачу, як багато людей там телефонують, а чи треба пакувати, а де ж ці бомбосховища, а чи вивозити дітей на Західну Україну і так далі. Друзі, з таким настроєм не треба підігрівати в когось якісь наміри напасти чи ще щось. Ні, ніхто на нас, друзі, нападати, якщо вздумає, то це йому так дорого обійдеться, що він буде дуже довго зважувати. Ну, от многие политические аналитики со скепсисом относятся к возможному полномасштабному вторжению России в Украину, но говорят о том, что угрозами войны Россия больше добивается, чем так вона вже виторговала войной, а именно виторговує некі політичні преференції. Так це вже видно. Зустріч в Женеві. Росія? Ну, наприклад, Росія добилася того, що... Возвращення на мировую арену, внешньополітичну арену, переговори і так далі. Ну, Путіну треба було показати, що з ним рахуються. Що він не маргіналізований агресор, а що з ним Байден піднімає слухавку, коли йому треба зробити так, щоб із списку зникли російські олігархи і вони не потрапили під пекельні санкції. Коли Путін може виставити взагалі неадекватні проекти рішень там щодо НАТО і розказувати, що друзі, давайте підпишемо ще якісь документи, не просто там домовленості, а про те, що не буде розширення НАТО і Україна, там, мовчу про Грузію, решта взагалі не буде стояти на порядку денному перспективи просування там України в НАТО. Перестаньте забезпечувати зброєю Україну і так далі. Ну, тобто, він самими погрозами зараз отримує більше, ніж реальним вторгненням. І це теж був один з його розрахунків. Просто, розумієте, пригадуєте колись, коли в Сирії, чи часів Трампа було, коли одна з ракетних удар по базі військовій, де в Сирії американці вдарили по базі, де були і російські військові. Да. Тобто, це демонстрація сили, яку Путін достатньо серйозно сприйняв. Тому агресори типу Путіна, вони не розуміють західних підходів у вигляді домовлятись і політики умиротворення. Тобто це сприймається як слабкість? Так. Оце і є. Слабкість Заходу стає силою Путіна. Він починає нахабніти, викатувати нові шантажі, ультиматум і так далі. Я розумію, що Байдену потрібен був певний час для того, щоб поїхати в європейське турне, коли була саміт НАТО в Брюсселі. Потім саміт сімки в Британії. Для того, щоб ще раз послати сигнали і колективний захід знову зробити єдиним
і, зокрема, в Німеччині під час цього переходу. Але, знову ж таки, в нас зараз мала би бути повна мобілізація нашої дипломатії для того, щоб співпрацювати з новим урядом Німеччини, новим Бундестагом, і їм пояснювати, що, друзі, це дуже добре, що ви провели Меркель під музику українського композитора Дмитра Бортнянського. Але ваші подвійні стандарти і такі підходи далі ми не будемо толерувати. Ми будемо прямо говорити, як це називається. Тобто шрьодеризація Заходу теж дорого обходиться вже і Заходу. І це вже не питання просто виживання України. Їм треба знайти аргументи, чому для Заходу не вигідно здавати там інтереси України. Как экс-глава парламентского комитета по вопросам внешней политики, вот по состоянию на конец 2021 года, как вы оцениваете украинскую внешнеполитическую обстановку? Ну, насправді, суб'єктність України і забезпечення підходів нічого про Україну без України, вона вимагає мудрості. Я б хотіла побажати все-таки нашому президенту, нашому спікеру парламенту, також голові МЗС і віце-прем'єр-міністерці шукати побільше партнерів всередині країни. Не ділитися на партії, не згадувати, що ось ці люди пов'язані там з п'ятим президентом, а ці працювали колись ті, а ці про мене поганий коментар зробили і ще щось. Мобілізація зараз має бути всіх, від експертів до тих, в кого є авторитет на Заході, тому що зараз відбуваються серйозні процеси. І якщо Україна не включиться, дуже багато речей будуть без нас. І вже ми маємо не дуже такі, як то кажуть, приємні сигнали, і ми маємо певні здачі якихось позицій. Тобто я хотіла б якраз мудрість. Тобто треба вставати і молитися, і просити про те, щоб ця мудрість з'явилась. Не думати про найвеличніший там лідер і якісь уявні перемоги. А коли ми побачимо, як Путін починає відводити свої не просто стягнуті на кордоні війська, а війська із тимчасово окупованих територій, це будуть оці tangible results. Це ті, які можна нащупати, побачити результати дипломатії. Не просто саміти інавгураційні Кримської платформи, а ми побачимо якісь реальні кроки. І от тоді, і коли Захід не буде, і Байден буде дзвонити спочатку Зеленському, і після розмови так само. Але для цього треба, вибачте, коли ти береш зобов'язання, що буде конкурс САП, і цей конкурс відбудеться відразу після повернення, а не буде затягуватись для того, щоб там якісь корупціонери поставили своїх людей. Тобто Зеленському треба не наступати на помилки попередників. Порошенко теж свого часу Байдену обіцяв, що Шокіна приберуть, що будуть реформи. Цього не було. Тому ми повинні зрозуміти зв'язок між внутрішніми перетвореннями, які роблять нас сильнішими, і успіхами на зовнішній політиці. Тому що просто заявами, що ми контриб'ютор європейської безпеки, наша сила в нас самих. Дякую вам дуже, пані Ганна. Чух саглан, що приїхали к нам в студію, відповіли на наші питання. Народний депутат України 8-го скликання Ганна Гопко була гостем нашої студії. Я сам не прощаюсь, ми зараз прерваємося буквально на пару минут. Далі ефір телеканалу АТР продовжує інформаційна програма «Заман» на українском языке. Наши журналисты подготовили самые актуальные новости для вас. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Коршкенч.